Слава Ісусу Христу, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі Христі, сьогодні з Божою допомогою я хочу завершити читання 8 глави листа апостола Павла до Римлян. Цієї прекрасної інформації, якою Господь нас духовно годує. І це підтримує нашу віру. А давайте помолимось до Святого Духа перед читанням. Царі Небесний, утішителю душі істини, що всюди і все наповняєш, скарби дім життя подателю, прийди вселися в нас і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Пресвятая Богородиця, помагай. Отже, дорогі Христі, ми з вами вже, напевно, що зрозуміли, що попередньо Господь, Він каже, що покликаним за Його постановою все співдіє на добро. Ви вже чули в грецькій мові синергіо. Це є синергія, це є, коли дві волі, мінімум дві волі разом працюють. Але це і найголовніше, щоб наша воля з Божою волею йшли в одну сторону, мали одні ті самі духовні цінності, і все співдіє на добро, тому що Господь йде поза тим. Він свої плечі, образно кажучи, підставляє. Це Він веде нас, і Він хоче, щоб ми були подібні до образу Його Сина. Думайте це. Хто, який Бог хотів із пантеону римського, чи грецького, чи єгипетського, чи вавилонського, який Бог хотів, щоб люди були на Його Сина подібні. Навіть дочки боги мали, як, наприклад, Зевс, його дочка була це якраз та юстиція, яка мала би судити людей. Вертаємося до правдивого Бога, апостол Павло. Отже, він нам дав знати, що Бог хоче, щоб ми мали образ Сина Його, і Він буде все сприяти для цього. Він буде дбати, щоб наша душа була на правдивій дорозі. І якщо будуть навіть терпіння, якісь неполадки, Господь допоможе. 31 вірш і до кінця глави, і це буде завершення 38 глави до Римлян. Павло говорить, що скажемо на це? Коли Бог за нас, хто проти нас? Якщо Бог хоче, щоб ми мали образ Сина Його, щоб ми в Нього хрестилися, зодягнулися, а Він за нас заплатив уже кару смерті. Він помер за нас. І наказання Він потерпів, але Він був сам невинен, і Він воскресив Його, Бог Отець. Значить, якщо Бог за нас, хто проти нас? Він власного Сина свого не пощадив, а видав Його за всіх нас. Як же разом із Ним не подарує нам всього? Чи ви це собі уявляєте? Якщо Син йому належить вічність, Він вічний є, і Царство Боже благодать, то по благодаті і нам Бог подарує, тому що ми станемо Його синами. По вірі, покаявши свої гріха. Значить, то як Він нам не подарує всього? Хто буде винуватити вибраних Божих? Бог той, що оправдує. Хто ж той, що засудить? Христос Ісус, який умер і воскрес, що по правиці Божій Він заступається за нас. Хто може нас осуджувати? Сатана. Якщо ми віддамо свою душу йому, наша совість осудить нас. Але якщо ми покаялись, Христос по правиці Божій, Він заступається за нас. Пам'ятаєте, коли побивали камінням Степана, архидіякона, первомученика. Не сидів Христос, а стояв, душу його прийняв. Хто нас відлучить від Христової любові? Степана ніхто не відлучив. Першого діякона, мученика, апостола Павла, ніхто й ніщо не відлучив. Горе чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота,
чи небезпека, чи меч. Як написано, за тебе нас увесь день вбивають, поважають нас за овець, призначених на заріз. Це доля апостолів була. Навіть у наш час є гоніння на християн. В різних тоталітарних країнах, де релігійні режими керують всім. І християнам в цей час ви можете чути по радіо, що не дадуть їсти, а їх і меншина там, хіба що не приймуть віру того, хто при владі там. Чи так християни роблять? Напевно, що ні. Але в усьому цьому ми маємо повну перемогу завдяки тому, хто полюбив нас. Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні князівства, ні теперішні, ні майбутні, ні сили, ні висота, ні глибина, ані інше якесь створіння не зможе нас відлучити від Божої любові. Але це ще не кінець речі. Що в Христі Ісусі Господі нашому. Наша Божа любов – це єдина любов, справедлива любов, і вона мусить бути в Христі Ісусі. І це Він нам дав заповідь – люби ближнього, як я полюбив тебе, а Його любов до нас привела Його на хрест. Амінь. Ще раз це прослухайте і подумайте, і порозважайте на це. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Ісусу Христу, слава Богу.